Отця і Сина і Святого Духа. Скушений, неспави нас, Богородице, Діво, радуйся, благодатна є Марія, Ще Бог Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройця Свята Божа. слава. Молитва ради, пречистої моє Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Йой, Боже, Боже. Дякувати за Божий дар. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. А ну, помалося збираємо, це підемо на перевал, на пікнік.
Ну. Треба не забрати сіль взяти. Огірки домашні. Ну. Напойте повалу. Ну, сідайте десь ззаді. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Алло. Зараз. Вівці ходили. Ходьте та сідайте. Яка красота. Може, деколи ходили через віцьовну, Ні. Ну, Прямо через хащину. На колибу позирайте оде, на колибу. ну, Та турбаза там уже. ужас. То все туди, всі верхи, то все застроєно турбаза. Мати Боже. Це файно тут. Дуже файно. Я йду, може, пару чорниць вам принесу, Така файна а природа. пак поїме оде, візьму стаканчик. Ви- Провірю, може є, так мало чорниць принесу. А тут є доста звіробою.
І які файні. Зараз поїмете. І ягодки чи ж. Які добре, солоденькі. Треба збирати більше. Ну, сідайте, це щось йде. Домашні огірочки хоч маленькі, або такі смачні. Як за файно запах. Зараз посолимо. Що поплатку все. Подобається перше село. А далі розтока і перепиця. Далі розтока, а подобається. Просто колбік. Якби був дощ, то були б і білі гриби. Наверху, де тепер вишками вже, то туди вправо. Ага. Угу. Тепер може там не чинить. Мати винограду, а поки їчте ягоди. Куди то виджу звіробой там чи ні? Там не є. Може горі дала. На польові. Нема? Я не можу тут підійшла. Та файно ми з'їздили. Ну, так. Ну, мамо, я продукти приніс.
То буде Денькові Феліксові, зараз я то розроблю. Буде домашнє молоко, зараз спарти. Я скажу. Буде сметанка, Ага, добре, добре. сливи. І помідор. Я зараз м'ясо розберу Денькові. Що це таке? Що буде і Феліксові м'ясо. Ну, все будемо це мати Феліксові. Ну, пошли, дам тобі, дам. Іди туди. Туди. Акуратно. Я Денькові дав, а Фелікса десь нема. Добре, То добре. кладіть в холодильник. Сперте мені молоко, а я треба де кошар наладити, поможете мені. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ти пив молочко? А ну де тут кошар, що наладжує кошар? Сюди зараз дроти начищу, пару рядів та поможете мені, Добре, добре. бо ви знаєте як тут. Починьте, я вас так покличу. Добре.
Ну так добре буде. Добре, добре. Так без продів. Так добре. Ну, я тепер можу. Ви ж ще сюди якось продів. Куди? Сюди. Ну я то дороблю. Ви... А я йду так курям представлю. Давайте. Ну, то я так не можу, коли хтось надо мною стоїть. І вимчику мій маленький, ну, що? Ну. Що? Ось такий мій файн. Сито є тепер кісток і наїв. Ну. Помочено. Там іди сюди. Мало походити добре. Ой, дуже файно, ну молодець. Видиш, що тепер де так файно не десь поламати, то все файний кошар. Ну, то можу забрати кромку. Ну. Красиво.
Чіп. Тіпка, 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 тіп. Hani numarayı çan. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Маленький, щось тобі тут є. Назбирав на чорниці. Добре, добре, клади, то не викладував. А може які файні. Є, файно. Треба ці води майже принести та помиємо. Помиємо, а покласти на сиропас. Висипати, пак піду на воду. Квадратика файна. Моти файні. Тут сотка. Я старався чисто збирати, бо то і так попаде. Чисті набираю. Солодкий. Файно ж назбирав. А ну то я включу. Велику напевно.
Скільки хватить? А де все? Можемо дати цукор.